українці. Можливо, ми мешкаємо у різних куточках країни, проте нас об'єднують золоті лани та небесна блакить стяга, що символізує мир та братерство. Ми цінуємо та любимо кожного із вас і понад усе хочемо пліч-опліч будувати спільне світле майбутнє. Відкрити ваші серця, адже байдужість – це параліч душі. Несмотря на то, что мы разговариваем на разных языках, это не значит, что мы разные. У нас одинаковые стремления, одинаковые мечты, одинаковые цели. Поэтому нам нужно держаться вместе. Мы повинні бути однією неподільною державою, незалежно від того, якою мовою ми спілкуємось, незалежно від наших політичних та релігійних переконань. Отож, ми не повинні ділитися на захід та на схід, тому єднаймося. Я хочу, щоб моя мама була здоровою, щоб я була щасливою, а моя країна – вільною та великою. Мої діти будуть пишатися тим, що виростуть в країні сміливих людей. Тільки дайте цій країні шанс на життя. Українці, в мене навіть не піднімається ні рука, ні мисль сказати на вас схід. Ви є наші, ви є Україна, ми вас всі любимо, ми живемо в одній державі. Я вас дуже прошу, будьте з нами думкою, з Західної України, з Південної України, з Центральної, Східної та Північної. Ми всі одна велика сім'я, яка хоче жити добре і щасливо. Я вас дуже прошу, будьте українцями, шануйте нашу державу, бо ми браття. Недаремно нас об'єднав Господь Бог на цій землі, на цій багатій землі. І тому зараз говорити про якийсь схід, захід – це дуже недоречно. Я вас дуже прошу, любіть один одного і поважайте. Дякую. Дорогі мої брати і сестри, українці, мене звати Софія і неважливо, з якого я міста. Я українка. І незважаючи на те, що нас хочуть розлучити, ми завжди залишимось єдині і неповторні. І ми одне ціле, ми одна сім'я. І я благаю вас, не дайте пошматувати нашу рідну неньку Україну. Шановне студентське братство, останні події дуже сколихнули нас. Але знаєте, що нас відрізняє від всіх інших? Ми залишилися разом. Зараз досить таки недоречно говорити, що студентство, а саме студентство – це є еліта, це є майбутнє нашої нації, поділяється на захід, схід, південь чи південь і центр. Ми є єдина сім'я. Ми в своїй єдності ми зможемо добитися багато чого. Тому ми запрошуємо вас до нас в Острозьку академію. Ми хочемо відвідати ваші навчальні заклади. Ми маємо єднатися. Єднатися не лише думкою, єднатися не лише навчанням, єднатися не лише інтелектом. Ми маємо бути дружніми. Ми є українці. І про це треба завжди пам'ятати. Дякую. Єднаймося, дорогі браття та сестри. Країна, Україна, матінка наша, єдина у нас. Слава Україні! Як каже народна мудрість, одну гілку зігнути легко, але якщо їх зібрати докупи, то вони незламні. Ми сильні тоді, коли ми разом!